Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми всі перед Божим лицем стоїмо в цей чудовий ранок недільного дня. Бог благословив нас життям, дав нам можливість прийти перед Його лице і разом поклонятися Його святому імені. Тому попросимо Божого благословення на служіння, на наше перед Ним предстояння, щоб дійсно все, що буде на цьому місці, було приємною хвалою і ранковою жертвою для слави Його імені. Помолимося, Господи Боже наш! Цей ранковий час ми зібралися в домі молитви, як діти Твої, припроваджені Духом Твоїм і бажанням нашого серця для того, щоб разом прославити Тебе, наш Господь. Ми дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти власті своїй продовжив милість і в цей ранок поновилася милість Твоя, бо велика є вірність Твоя, Господи. Ми дякуємо Тобі, що Ти нас полюбив перше закладен світу, тому що в Сині Своєму, Ісусі Христі, Ти передбачив спасіння і прощення наших гріхів, Господи. Дякуємо Тобі, що сьогодні ми можемо так вільно збиратися і разом прославляти ім'я Твоє. Господь, поблагослови, благаю Тебе кожного, хто прийшов в дім молитви. Поблагослови і ті, хто сьогодні має радість, і хто має печаль на своєму серці. Потіш, підтримай і зміцни. Ми молимося за тих, хто сьогодні не є разом з нами, можливо, хворіє, можливо, переживає труднощі і сьогодні потребує особливої благодаті Твоєї, Боже. Ти сам доторкнися, Ти сам, Господи, потіш і зміцни і підтримай, Господь. Благослови народ Твій, який зібрався на цьому місці, поблагослови нас всіх, щоб ми єдині були в прославленні Твого святого імені. Поблагослови хор, який буде співати хвалу Тобі. Поблагослови, Господи, слово, яке буде лунати, наші молитви і все нехай буде приємною жертвою хвали Твому святому імені, Господь. Поблагослови і прослав ім'я Твого Сина улюбленого нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Будь Ти возвеличений, будь благословений за все прославний, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. І ще заспіваємо загальну пісню «Куди тепер іти нам?» Я вас вітаю, дорога церква, мир вам. Я думаю, що кожен із нас, він прийшов з цим вячним серцем перед лице Господа нашого. І я думаю, що ми вдячні Богу за це, що він дарував нам ще цей день, що ми є живі і здорові, що ми є в числі спасених, що ми є щасливі в Бозі, тому що Бог
багато відкрив для нас. І ми сьогодні є люди, ті, які, живучи на цій землі, ми являємося щасливими людьми, тому що ми знаємо Господа. І це, можливо, саме найдорожче, саме найцінніше в нашому житті те, що ми придбали для своєї душі. Мені випала така честь по наших карточках. Брати вибрали місце, це буде, я буду ділитися думками своїми. Це буде послання святого апостола Павла до Галатів. Це буде п'ятий розділ з першого віршика, я буду читати. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жодної користі від Христа. І святкую я знову всякому чоловіку, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. А ви, що законом виправдовуєте, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Бо ми в дусі з віри чекаємо надії праведності, бо сили нема в Христі Ісусі ані обрізані, але віра, що чина любов'ю. Біли ви добре, хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи розчини квасить усе тісто. Я в Господі маю надію на вас, що нічого іншого думати не будете ви, а хто вас непокоїть, осуджений буде, хоч би він хто був. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса Христа в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас. Бо ви, браття, на волю покликання, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, але любов'ю служіть один одному. До цього місця. Я беру базовий віршик, це буде мій перший віршик. Христос для волі вас визволив, тож стійте в ній та не піддавайте знову в ярмо рабства. Апостол Павло до Галатів, він якби пропонує, якби закликає їх і показує на їхню проблему в тому, що дійсно люди пізнали благодать, пізнали Ісуса Христа, те, що Він їм пропонував, те, що Він розказував їм, але ми знаємо, що людина, вона робить якийсь вибір, і вона, можливо, має свої якісь поняття, коли приходить до Ісуса Христа, але ми бачимо, що сила Слова Божого, вона не настільки подіяла в їхньому житті, що все-таки закон і обрізання це було настільки важливо для них, що це якби порабощало їх в рабство. Те, що вони вважали, що наскільки це є важливо. Знаєте, я би хотів сьогодні говорити про свободу, яка є в Христі. Але давайте ми вернемося до простих людей цього світу. І ми знаємо, тому що ми живемо в цьому світі, і ми спілкуємося з різними людьми, і ми живемо в цій культурі, і ми, наше духовне життя залежить від людей, які наповнюють нас, які рядом з нами, тому що ми з ними спілкуємося, тому що ми люди, які Бог нам відкрив, Слово, і ми є ті, які можемо сповіщати їм свободу в Ісусі Христі. Але давайте візьмемо категорію людей, яких ми, можливо, зустріли в своєму житті, і ми їм розповідали про те, що Христос, Він є той, який дає свободу, свобода, яка в духовному смислі, те, що людина шукає, те, що прагне. Ми знаємо, що Бог дійсно, Він сотворив людину для того, щоб вона була свобідна. І вона жила в раю, будучи свобідною, але щось сталося. Але це буде пізніше. Коли опитуючи людей, ми розуміємо про те, що коли людина не пізнала істину, не взяла Слово Боже в свої руки, для неї є свобода якби такою неправдивою, такою лже-свободою. Я вибрав таких три пункти. Це те, коли людину запитуєш, що для неї є свобода, вона відповідає на такі аргументи, що для того, щоб бути свобідною, потрібно якісь... Це перше – незалежність. Сьогодні, як ніхто, усі країни світу відгороджуються, щоб бути незалежним. Тобто, жити своїм життям, своєю культурою, своїми правилами, своїми законами. І це також сходить на кожну людину. Те, що сьогодні
пропагандують для того, щоб людина була независима ні від кого. Тобто, щоб вона не залежала ні від кого. І сьогодні дійсно ми бачимо, люди відділяються наскільки, що вони остаються самотніми. І наскільки ця незалежність, вона погублює людину, що люди покінчують життя самогубством. І ми бачимо, це є уловка сатани. Ми бачимо, наскільки сатана, він має ось ці інструменти, якими він управляє в житті людини. І саме найгірше це зі всіх матеріальних, зі всього, що людина живе в світі, саме найгірше це, коли людина віддаляється від Бога. Вона хоче стати незалежною від Бога. Коли проповідують і кажуть, що тобі потрібен Бог, і людина каже, що я хочу жити свобідно. Навіщо мені Бог? Він мені буде заважати в житті. Ось яка є незалежність, яка погубляє людину. Друге – це вседозволеність. Особливо молодіж, особливо молоді роки сьогодні пропонує світ вседозволеність. Тобто живи як хочеш. Користуйся всім благами життя. Скільки тобі дає років молодих, бери все. Але ми бачимо, до чого приводить та все дозволеність, що люди доходять до наркотиків, до алкоголізму. Люди закінчують. Молоді люди відходять з цього світу. Вони покінчують життя самогубством. Ось до чого приводить диявол своїми інструментами. Третє – це те, що безнаказаність. Ми знаємо, що та людина, яка, можливо, в житті багато зробила, і вона розуміє, що вона неправильно зробила, і вона хоче і остатися в такому стані, щоб бути безнаказаним. І вона вважає, що це дійсно, коли вона проживе таке життя, це є свобідне життя для неї, і вона залишиться безнаказаною. А ми знаємо, що самі закони, закони земні, вони навіть наказують людину тим, що якщо людина навіть жила в залежності якісь, це, можливо, наркотичні, і вона відчувала себе добре, але приходить цей час, коли вона сама себе наказує, цим же насолодою, тим же задоволенням, коли наркотик що? Погублює її, і вона помирає. Тобто організм не витримує. Це може бути алкоголізм, наркотичні засоби. Це може бути депресія, яка свого часу приходить, більше, більше і більше, людину давить, і вона покінчує життя самогубством. Так, дійсно, це печально. Але сьогодні я хотів би задати церкві питання, що для нас є свободою, цією волею? Чи цей світ часом нас не огорнув? Чи дійсно ми також хочемо бути тими незалежними? Щоб в церкві настільки себе вести незалежними, щоб ні залежати ні від кого, ні від брата, ні від сестри, тому що вони будуть заважати, вони будуть задавати проблем і різних таких неприємностей. Чи ми хочемо бути в зоні незалежності, тобто в зоні такій, щоб нас ніхто не тривожив? Я думаю, що ми щось похожі до тих людей, знаєте, з тих, які на вулиці ходять, які не знають істини. І щось ми стаємо схожі до них. Мабуть, і ми в такій зоні знаходимося, де диявол використовує свої інструменти для того, щоб і нас погубити. Та як апостол Павло каже, стійте, стійте в волі, який вас визволив Ісус Христос. Тобто, розуміючи про те, що він зробив якусь дію, і це для нього жертвою являлося, це великою ціною. Це не так просто було для нього це зробити. І ми, як віруючі, ми розуміємо, що це велика ціна була заплачена, що Христос зробив велику роботу для нас. Але чомусь ми являємося в зоні ось цього, і ми хочемо свободи. Свободи від Христа. Щоб Бог чогось не втручався в наше життя. Чомусь ми хочемо, щоб ми чомусь пожили для себе. Ось ми читаємо вседозволеність. Ми хочемо всього попробувати ще світського.
Хоч ми являємося християнами, послідовниками, але ми також хочемо попробувати всього. Ми хочемо в зоні побути вседозволеності. І, можливо, ми підпадаємо під алкоголізм, будучи навіть віруючим, і під наркотичним. І третє, ми розуміємо, що ми не хочемо бути наказаними. Коли ми розуміємо, що Бог судить нас, і ми відчуваємо совість, що судить нас, але ж ми не хочемо наказання. Ми не хочемо бути наказаними. Але ми знаємо, що Бог наказує за гріх. Давайте візьмемо перших людей. Адам і Єва, коли жили в раю, ми знаємо, що Бог їх не сотворив і сказав, ось тут жийте собі, а я там собі на небі, я свою роботу зробив, ви собі живіть. Але ми знаємо, що це так не було. Ми читаємо на сторінці Біблії, що Бог, він мав зустріч з ними. Сам Творець, він мав зустріч зі своїм творимом. І, можливо, він їх створив, але він продовжав творіння, якби відкривав їм, як жити в раю, як називати звірів. Тобто вони були залежні. Вони, здається, жили в раю, але вони були залежні від самого Творця. Друге, це те, що не все їм було дозволено. Так, можливо, вони ходили, царствували над раєм. Але ми знаємо, що в раю стояло одне дерево. Дерево пізнання добра і зла. Але Бог сказав, що всім ви володієте, але що ви дерево, плід не трогали. Так що ми розуміємо, що не все було дозволено людині. Третє, ми знаємо наслідки вже, коли вони не послухали Бога, вкусили. І що? Вони були безнаказані, Бог сказав, ладно, там яблуко вкусили. Ну, з ким не буває? Ну, не послухали раз, ну, перший раз я вас прощаю. Але ми бачимо, що вони були наказані, і вони були вигнані з раю. Тобто вони втратили комфорт, вони втратили рай. Вони все втратили, вони появилися в пустині, де треба було своїм вже трудом добувати їжу собі, пропитання. І тому ми, я думаю, що кожен із нас, він зробив для себе висновок і зрозумів, що є свобода, а є лжесвобода. І є інструменти диявола, де він використовує, а особливо і для церкви. Знаєте, сьогодні би хотілося і сказати для тих, які, можливо, ще не мають свободи в Ісусі Христі, а євангеліст Іван пише, що Євангелія, 8 розділ, пишеться, 32 віршик. «Пізнайте правду, а правда вас вільними зробить». Ми розуміємо, що Слово Боже це є тим істочником, де людина знаходить справжню свободу в Ісусі Христі. Я думаю, саме найбільше, що Бог людині дав, це волю, свободу, тобто вибору тільки, вибору між праведним життям і грішним. Ось те, що Бог тільки нам дав. Якщо людина зустрічається Словом Божим, вона читає, і вона розуміє про те, що для неї лише є один вибір. А це вибрати. Або лишатися в тому рабстві і бути з дияволом, або бути вже рабом Ісуса Христа. Знаєте, є такий приклад, що коли освобождали рабів, і коли їм вручали вже такі документи, що ти від сьогоднішнього дня вже не являєшся моїм рабом. Будь ласка, йди, живи своїм життям. Все, ти вільний. І ви знаєте, що ті раби робили? Вони віддавали назад і сказали, що ми вже не можемо без вас жити, ми не уявляємо друге життя. Ми не уявляємо вже друге життя, як ми можемо жити свобідним. Тобто, коли ми були рабами диявола, ми також переходимо на сторону Божу і стаємо рабами, але Ісуса Христа вже. Дійсно, ті, які хочуть йому служити,
ті, які хочуть посвятити своє життя йому, для того, щоб віддячити за те, що він зробив для нас, що він визволив від цього рабства гріха і прийняв до себе. І що ми є сьогодні спасені, спасені ним в Ісусі Христі. Дійсно, для того, щоб отримати цю свободу, це дійсно треба, щоб істина зробила нас вільними, це треба прийти. Прийти до того, хто дає свободу, покаятися, прийняти його як особистого спасителя, і дійсно ви будете свобідними. Тому що він переміг диявола на Христі, і він дає нове життя в Ісусі Христі. Тому ми вдячні Богу, і зараз ми склонимося, подякуємо Богу за те, що дійсно таку ціну, таку можливість він нам дав, що ми могли зустрітися Словом Божим, що ми могли зрозуміти, яка наша свобода в Ісусі Христі, і як ми можемо жити так, як він хоче. Хай його буде ім'я благословене. Амінь. Помолимося. Ми преклоняємося перед личністю, Господь, ми вдячні Тобі, Господи, за цей недільний ранок, Господь, що Ти пробудив нас із цього сну, Господи, що наші очі вони могли побачити цей день, Господи, що ми є в числі живих, Господи, а особливо спасених Тобою, Господь. Ми вдячні Тобі, Господи, за це слово, яке
торкається нас, Господь, відкриває нам істини. Ми вдячні Тобі, Господи, що свого часу Ти визволив нас від цього рабства гріха, Господи, щоб ми стали Твоїми дітьми, Господи, за те, що Ти сьогодні відкриваєш, можливо, ті недоліки в нашому житті, Господь, де ми, можливо, допускаємо, Господи, не так ми живемо, не так поступаємо, Господи, то Ти би виправ нас Духом Святим, Господь, направ нас на цю істинну дорогу, Господи. Просимо благословіння на це служіння, Господи, ще на братські уста, на цей хор, на спів, все, що буде відбуватися, хай буде, це буде як приємний фіміам до престолу благодаті Твоєї, Господи. Просимо благослови і церкву, Господь, кожного, зокрема, благослови, Господи, і хворих наших, і стареньких, Господи, нікого не остав би своїй милості, благодаті, Господь, яви. І будь во всьому звеличений, прославлений, наш живий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Thank you.
Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою. Заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурим, бо щире Господнє слово, і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би, до міху, безодні складає в коморах. Буде боятись Господа ціла земля, всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його, бо сказав він, і сталось, наказав, і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понімечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Блаженний той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю своєю. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться його, хто надію на милість його покладає, щоб рятувати життя їх не від смерти, і щоб від час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на ім'я святе його ми надію кладемо. Нехай твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаєм надію на тебе. Амінь. Испытаниях Бог благословит тебя, и через все страдания, заботясь и любя, тебя Он проведет и силы даст перенести все, что встретится в пути. Если сердце вера не страшны печали, пустота и сера сникнет тут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Сердце вера не страшны печали, пустота и сера сникнет тут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Будь Богом в мире этом и не бойся ничего, Он ни за что на свете не оставит своего. Пусть жизнь твоя свечой воспылает в темноте, как того хотел Отец. Если сердце вера не страшны печали, пустота и серость нигде тут на
ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Если в сердце вера, не страшны печали, пустота и серость не гнетут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Храни его в заветы, не сворачивай с пути, и в сердце обогретом имя Господа святи. Он все твои желания исполнит и мечты, в этом будь уверен ты. Если сердце вера, не страшны печали, пустота и серость не гнетут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Если сердце вера, не страшны печали, пустота и серость не гнетут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Я хочу сказать тебе: не бойся, не волнуйся, лучше успокойся. В тишине пойми, что сам Господь утешение дает. Если сердце вера, не страшны печали, пустота и серость не гнетут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Если сердце вера, не страшны печали, пустота и серость не гнетут ночами, и чтобы в этой жизни мы не повстречали, главное, что есть любовь. Главное, что есть любовь. Есть на свете Божья любовь. Слава Богу. Дякую. Насправді, главное, що є любов. А все остальне. І біда, коли любов відходить з серця, і тоді приходить і смуток, і переживання, і печалі. Ми маємо сьогодні радість, до нас завітав гость із Італії, служитель Володимир Олесюк. Ви, певно, читали. Отже, я думаю, він представить сам себе і всіх, кого він знає. Так що просимо, брат Володимир, хай Бог благословить. Просимо. Слава Ісусу Христу! Слава! Мені дуже приємно, дякую за це, що дали місце. Такий великий привілей для мене стояти перед вами, говорити. Мені дуже приємно побачити людей, яких я знаю, з якими ми росли, в мене є тут родичі. І я думаю, нам буде приємно, коли ми будемо входити в небеса, і ми будемо бачити знайомі лиця, правда? І ми виїхали з різних місць, ми маємо велику можливість сьогодні прославляти нашого Господа. Ми маємо великий привілей говорити «Слава Ісусу Христу», прославляти того Творця, який створив небо і землю. Я завжди наголошую, в нас, де я проживаю, в Італії, що якщо би сьогодні завітав президент Америки чи президент Італії, для нас би була велика честь, правда? Ми би хотіли потиснути йому руку. Але ми сьогодні маємо більше. Ми знаємо Творця неба і землі. Ми знаємо того, хто за нас постраждав. Ми знаємо того, хто за нас помер. І хотів би трошки розказати про себе. Ми з дружиною в далекому 2002 році поїхали в Італію на рік на роботу, щоб трошки підзаробити. Я думаю, всі ви знаєте, що таке жити в Україні, коли є молода сім'я, не знаєш, де взяти кошти і хочеться завжди щось більше. І цей рік вже триває більше 15 років. І більшості наших заробітчан, які приїжджають в Італію чи на території Європи, вони всі їдуть на рік. І з ким я не говорив, всі приїхали на рік. І дехто 17, 18, а можливо і 20 років. І сьогодні, наприклад, в Італії є велика проблема, тому що люди, які приїхали, вони не приїхали з сім'ями. Дуже рідко хто приїжджає з сім'ями. І коли ти живеш в довгий час без свого чоловіка чи без своєї дружини, приходить цей критичний момент, коли один одному не потрібні.
І на превеликий жаль, сьогоднішні люди, які живуть в Італії, я думаю, брати знають, вони їздили в Італію, ми трошки з ними спілкувалися, і вони знають проблему, яка є. І сьогодні на території Італії немає церков таких, як вас. І дякуйте Богу, що ви маєте таку велику церкву, де ви можете в такій великій кількості прославляти. Я живу, можливо, хтось орієнтується трошки по Італії. Ми живемо з моєю сім'єю на півночі Італії. Це таке місто Брешія, ну, не від слова брехати, просто воно колись називалося Бріксія, але сьогодні воно називається Брешія. І це є 80 кілометрів від Мілану, і до Венеції буде десь 180 кілометрів. Ось, і в нас є маленька община, в нас є приблизно 20-25 чоловік, 30 збирається. Я несу там служіння. Цю церкву, чому, можливо, ви скажете, чому ти називаєш таку маленьку кількість церквою, але я маю сміливість назвати церквою, тому що Ісус Христос каже, де вас двоє чи троє, в ім'я моє, там я посеред вас. І я вірю, що коли ми збираємося двоє, троє, можливо, ми в сім'ях своїх говоримо про Слово Боже, Ісус Христос є між нами, це є великий привілей. І цю церкву започаткував один брат з Росії, це було в 2005 році. Склалося так, що він своєю дружиною повернувся в Росію і залишилося на мені. І ми збираємося, ми прославляємо, але скажу вам, важко працювати в Італії, тому що люди є закриті, тому що вони є своїми проблемами, тому що вони доглядають старших людей. Вони мають нервові зриви, тому що доглядати старих людей, які лежачі, які не ходять, дуже важко є. І ми з сім'єю несемо служіння, у нас є троє діточок. Для дітей взагалі дуже важко є, тому що немає сімей. Діти проходять в церкву, вони не знають, що робити. Їм просто скучно. Є в нас друзі, які приїжджають, їм їхати до нас на служіння 80 кілометрів, їм також важко. Вони не завжди можуть приїжджати, тому що вони живуть на озері, де зараз прийшло літо, є великий наплив туристів з Німеччини, з Голландії, і там дороги такі забиті, що вони 80 кілометрів втрачають приблизно від 3 до 4 годин, щоб приїхати. І це є важко, коли ранком прокинутися. Ти цілий тиждень прокидаєшся ранком, і прокидатися ще в неділю, їхати, їм важко. Але приїжджають часто, і ну, я поважаю людей, які хочуть служити Господу. І мені приємно, коли, приїхавши сюди, я бачу таку велику кількість людей, які хочуть прославляти Господа нашого Ісуса Христа. І дякуйте Богу за те, що ви маєте таку велику кількість братів та сестер, з якими ви можете спілкуватися. Ми деколи кажемо, наша церква не така, наша погана, можливо, є десь друге, краще. Але навчіться оглядатися назад, є і гірше. І працюйте в своїй церкві, де ви можете принести користь. Я би хотів, щоб трошечки пороздумувати надовго над одним місцем писання, яке мені дуже подобається. Це буде послання апостола Павла до Колосян. Четвертий розділ і з другого тексту. Послання апостола Павла до Колосян, четвертий розділ і з другого тексту і нижче. Апостол Павло дає такі хороші правила. Знаєте, ще чуть зверну увагу. Я по Європі дуже багато з'їздив. З'їздив і по Німеччині, і по Австрії, і по різних країнах. І ви знаєте, коли я приїхав сюди, Віталік мені каже, ну ти так не їдь, тут по-іншому їдуть. Тут чуть-чуть по-іншому. І ви знаєте, в кожній країні чуть по-іншому є, що потрібно їхати. І скажіть водії, ми зобов'язані дотримуватися цих правил, правда? Ми дотримуємося їх. Я подивився, ну, тут в Штатах на знак «Стоп» зупиняється. В Італії ніхто не зупиняється. І поліція не карає. За це не карає. Це є нормально. Це є нормально. І бачите, різні правила є. І в нашому християнському житті теж є правила, яких ми повинні дотримуватися. А скажіть, нам подобається дотримуватися правил дорожнього руху? Не завжди. Але нам не завжди подобається. Нам потрібно їхати помаліше. Нам би хотілося, ну, хоча б на 2 кілометри, але швидше їхати.
І в нашому духовному християнському житті відбувається те саме. Сьогодні нам Писання дає чіткі правила, по яких ми повинні жити, яких від нас вимагає Господь, щоб в нас було видно, щоб ми могли бути цим світлом, щоб ми могли світити в цьому світі. І давайте ми звернемося до Писання і почитаємо, що є написано. Читаємо з другого тексту. «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в дні. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова». Звіщати таємницю Христову, що за неї я й в'язниці. Щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Поводьтеся мудро, що жиме, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Ось це є чотири правила, які необхідні в нашому житті. Ви знаєте, коли дивлячись на загальні молитви, які відбуваються в церквах, в Україні часто буваю, більшості люди просять. Їм подобається просити. Ви знаєте, я собі задаю питання, невже Господь дивиться на мене, як на попрошайку? От, здається, є все, але я все одно буду просити щось. І апостол Павло говорить, будьте тривалі в молитві, пильнуйте з подякою в ній. Наведу маленький приклад, я думаю, всі ви чудово знаєте, коли в Даниїла склалася дуже велика проблема. Дуже велика проблема. У нас, коли є проблема, ми обдзвонюємо знайомих, ми повідомляємо в церквах для того, щоб за нас молилися, тому що в нас є проблема. Але Даниїл не робить нічого подібного. Він йде в свій дім, відкриває вікна в бік Єрусалиму і молиться. Чому? Тому що він це робив і до того. Це означає, що в нього були правильні стосунки з Господом. Це означає, що він правильно молився, його серце було на правильному місці. Коли ми починаємо впадати в відчай, коли в нас є проблема, давайте ми переглянемо свій стан свого духовного здоров'я. Можливо, ми захворіли трошки, і ми не знаємо, що робити. І далі апостол Павло говорить, що потрібно молитися разом. Молитися разом. Чи ми це робимо, чи ми хочемо це робити, чи ми хочемо, щоб слово звіщалося. Знаєте, коли приходиш в церкву, все добре. Все добре, всі гарно зачесані, всі гарно співають, всі гарно моляться. Але коли ти виходиш поза двері, що ж з тобою відбувається? Як ти світиш, коли ти виходиш поза двері? І апостол Павло говорить, моліться разом і за нас, щоб Бог відчинив двері слова. Тобто, щоб Бог відчинив двері слова, щоб ми навчилися слово звіщати не лише тут, не лише коли ми стоїмо тут і нам легко говорити перед своїми. Але Бог хоче, мета Божа, щоб ми Слово Боже навчилися звіщати поза цими дверями. Щоб ми вийшли з цього корабля, як Петро вийшов, пам'ятаєте? Коли Петро побачив Ісуса Христа, він захотів вийти з човна. Це страшно було. Ми би сьогодні, напевно, не ризикнули зробити такий крок, але він це зробив. Моліться разом і за нас, що Бог вам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову, що за неї я в'язниці. Щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. І далі він говорить третій пункт, яким він звертається до нас, поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Дуже важливо, коли ми є поза цим місцем, коли ми є поза нашим привичним місцем, де ми збираємося, де ми привикли розмовляти, коли ми є з чужими людьми, дуже важливо, щоб ми виявили, хто ми є насправді. Щоб ми показали своєю поведінкою не словами, словами можна дуже багато що сказати, але Бог хоче, щоб ми своєю поведінкою, своїм ділом виявили, хто ми насправді є. І ви знаєте, дуже прикро, коли говорять, що віруючі крадуть, віруючі обманюють. Ви знаєте, це прикро є. І на кінець потім я зачитаю один текст, який має бути всім нам на пам'ятку. І далі апостол Павло говорить, слово ваше нехай буде завжди, не лише тут,
А завжди, де би ти не був, де би ти не йшла, де би ти не служив, де би ти не працював, слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, не пересолене. Ми пересолене, нам пересолене не подобається. Що ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Апостол Павло сьогодні до кожного з нас звертається і нагадує нам, дає нам правила нашого духовного життя, щоб ми знали. А як ми можемо знати? Ну, як ви вивчили правила дорожнього руху? Заглядаючи в книжку, правда? Заглядаючи в книжку. І сьогодні ми маємо великий привілей мати Біблію. Ми сьогодні маємо в телефонах Біблію. Ми сьогодні можемо зайти в інтернет, хто не має такої Біблії і може читати. Уявіть собі, наскільки ми сьогодні живемо в благоприємний час, що ми маємо можливість вивчати правила нашого духовного руху. Для того, щоб крокувати, для того, щоб виявляти, хто насправді живе в моєму серці. Знаєте, коли Ісус живе в моєму серці, Він буде мною керувати. Якщо в моєму серці живе хтось другий, Він буде мною керувати. Нехай наше життя буде керовано самим Богом, нашим Ісусом Христом. І ми дуже часто легковажимо в своєму житті і стараємося жити, як хочемо, поступати так чи по-іншому. І не завжди воно являє, що ми є християни. Не завжди воно показує, хто є, є насправді. Ви знаєте, колись євреї мали своє покарання. Євреї колись мали своє покарання за невиконання закону. Як ви думаєте, сьогодні ми, живучи по благодаті, ми маємо покарання за непослух? Сьогодні ми, християни, які запечатані Духом Святим, ми сьогодні несемо відповідальність, що ми живемо вільні. Знаєте, мені один італієць сказав, ти знаєш, я є вільний в Ісусі Христі, я маю право робити все, що мені заманеться. Я кажу, ти глибоко помиляєшся. Я хочу зачитати місце, яке є записано в 10 розділі до євреїв. І з 26 тексту. Це і для кожного з нас. Мені це місце дуже подобається. Воно завжди нагадує, де я є, ким я повинен бути, і яку відповідальність я несу. Я думаю, ви всі чудово знаєте це місце. І 26 текст 10 розділу до євреїв говорить наступне. Або як грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. А в більшості ми сплановуємо гріх, ми сплановуємо якусь подію, ми сплановуємо і потім кажемо, Господи, чому відбувається таке? А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закону Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичай вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь, і ще Господь буде судити народа свого. Нехай в нашому житті ми пам'ятаємо слова, які записані в цій книзі. Так як ми пам'ятаємо, коли ми сідаємо за кермо, ми пам'ятаємо, що як потрібно їхати, як потрібно себе поводити, щоб уникнути покарання, щоб уникнути зіткнення з іншими автомобілями. Нехай ми пам'ятаємо це, ці наші правила, як ми повинні поводитися в нашому християнському житті. Виявляти, хто ми є, показувати свою сутність, показувати того, хто живе в моєму серці, і завжди, щоб наше слово було приправлене сіллю. Нехай Господь благословить вашу церкву, нехай Господь прибуде з вами, нехай благословить пасторів, нехай благословить тих, хто служить місіонерами. Ви маєте великий привілей сьогодні називати нашого Господа своїм Спасителем. Амінь. Амінь.
Дякую, брат Володимир. Я думаю, що кожен із нас взяли до уваги. І ми всі знаємо правила дорожнього руху, але часто так трапляється, що ми їх десь там чи інакше порушуємо, чи думаємо, що не бачать і не побачать. Але, знаєте, завжди за будь-які порушення приходить покарання. Тому Господь, люблячи нас, картає нас, щоб ми не були засуджені світом цим. І Він є милостивий в своїй любові, тому ми любов Його шануємо, проповідуємо і дякуємо Йому. Як ви знаєте, що в нас з сьогоднішнього дня розпочинається дитячий табір. Тому зараз ми запросимо наших лідерів, всю команду. Ось тим часом ми встанемо, будемо співати загальну пісню, а вони прийдуть. І ми звершимо молитву благословіння на початок табору. Будь ласка, встанемо разом для співу. Загальна пісня «Ти є скеля мого спасіння», а молодь лідери, будь ласка, сюди приходьте. Брати і сестри, ви бачите ось цих молодих людей, які 11 років тому, коли ми проводили перший табір, то вони були ще там учасниками, такими маленькими, їм було комусь 6, комусь 7 років, комусь 8. Сьогодні вони є лідерами, помічниками, і це дійсно благословення. Я хочу попросити, щоб не тільки зараз ми помолилися за них, але протягом всього тижня, коли вони будуть там працювати, за дітей, за всіх, хто там буде готувати їжу, щоб Господь дав своє благословення, і Його особлива присутність була на наших дітях, щоб дійсно вони могли чомусь навчитися, а молодь могли передати цю науку, і щоб Божа благодать була на кожному серці. Запрошую зараз пастора Володимира Михайловича звершити молитву благословення. Будь ласка. Батько наш, Боже наш, великий і могутній, вічний і святий, в Твоїх руках вселенна, Господи, і також кожна людина. Ми, як ці билинки, як ті пилинки на цій землі. Господи, але Ти поручаєш нам велику справу служіння в Твоїй церкві. Боже, і ось перед нами стоїть молодь. Вони їдуть для цього, щоб працювати, тиждень працювати, щоб опікувати дітей, щоб навчати їх, щоб їх оберегати. Господи, щоб провести цей літній табір. Боже наш, благослови, Господи, кожного з них. Надихни і дай сили, і мудрості, і терпіння. Господи, виконувати це служіння в ім'я Твоє і для Твоєї слави. Господи, Ти сам будь з ними, сам охороняй і сам зміцняй і підкріпляй. Батько наш, благослови тих діток, які поїдуть сьогодні,
і бережи в твоїх могутніх і сильних руках. Ми під твоє керівництво віддаємось в твою волю, в твоє ведення. Господи, залишися з нами. Ми їх благословляємо твоїм ім'ям. Кожного з них посвящаємо тобі, а тобі єдиному заносимо славу і хвалу. Честь тобі, подяка наш великий і вічний Бог. Амінь. Амінь. Я вам бажаю Божих благословінь, терпіння, мудрості. Для, я так порахував, прикинув і знаючи, скільки дітей поїде, то на кожного з вас по 5 дітей буде. Так що вам прийдеться... А ще там є вже. Ну, нічого, там декілька. Так що хай Бог благословить і дасть вам сили і терпіння. З Господом. З Господом благословляємо вас. Давайте вже все. Давайте займемо наші місця. На ладонях его твое имя начертано было еще прежде бытия, прежде всех этих многих веков. И тебя до сих пор сердце Бога Отца не забыло среди сонма людей, дорогих сыновей и сынов. На ладони своей он пасет тебя бережным взглядом, на ладони своей через трудные годы несет. А когда ты в беде, он тебе говорит, что он рядом, и в унылое сердце свет солнца горячего льет. Когда рядом в пути никого и вопрос без ответа, как же выбраться из обстоятельств, что тянут на дно? Не беда, что людьми взгляд твой ищущий был незамечен. Ты в ладонях надежных, и это важнее всего. Те ладони тебя не отпустят в предательском жесте и не держат в плену. Ты от этих рук можешь уйти. Только где на земле, на каком еще месте будет кто-то с любовью тебя дальше нести? На ладонях его твое имя начертано было, и его на кресте обогрила Спасителя кровь. Потому сердце Бога тебя не забыло и несет через всю жизнь на крылатых ладонях любовь. Аминь. Thank you.
Улюблена церква Ісуса Христа, вітаю вас славою нашого Господа, мир вам. Так, заслухався спів хору. І думаю, що там ще в програмі. Зараз дивлюсь на пастора, що пастор має сказати якусь загальну пісню чи ще щось. Але розумію, що сьогодні наше зібрання, воно обмежене в часі. І в кемпі мені сказали, в 12 годині ти маєш віддати нам те, що ти склав в гаражі, в морозилках, в холодильнику. Тому я не затягну цього зібрання. Але Господь дарує нам милість. І сьогодні Він нас своєю любові зібрав на це місце. І я вам скажу, що від найменшої дитинки, можливо, яку я бачу у мами на руках, до найстаршого брата чи сестри, ми є в очах Бога дуже-дуже цінними. Від пастора, розпочинаючи і закінчуючи, можливо, людиною, яка втомлена після трудового тижня, і її повіки ось так кліпають, ми є цінні в очах Господніх. І Господь не дивиться на наш вік, ріст, Він любить нас. Кров Його була пролита за наші гріхи. Ми є спасені Його жертвою. Ось цей текст, який прочитаний був братом першим, який проповідував це післання апостола Павла до Галатів, я також його ще згадаю, хоча, можливо, не буду зосереджувати свою увагу на ньому, але апостол Павло пише до церкви до Галатів, церкви, яка також була йому люба, дорога, за яку він переживав. І він пише: «Христос для волі вас визволив». Це констатація факту. «Христос для волі вас визволив». Визволення є, безумовно. Не може бути, а може він визволив. Якби він написав «Христос, можливо, може, хотів вас визволити для волі». Це є констатація факту. Ми є вільні в Христі. Ми є вільні в Христі. Звичайно, брати говорили, що ця воля не дає нам права безкетно жити, недобре жити, грішити. Тож стійте в цій волі. А це вже є наказ. Перша констатація факту, далі він каже, тож стійте в цій волі. Ми повинні стояти в волі Христа. Ми повинні стояти в Слові Божому. Та не піддавайтеся знову в рабство, в ярмо рабства. І це також наказова форма. Не піддаватися в ярмо рабства. А невже людина віруюча, дитина Божа, може бути в рабстві гріха? Як ви думаєте, може вона бути чи не може бути? Ну, знаєте, яка, хто що має на увазі, і завжди, коли проповідник щось говорить, і коли йому дають якусь відповідь з залу, він має свою і каже зовсім не те. Тому я часто не відповідаю, тому що не знаю, що він придумав. Якось я ще раз кажу, що проповідував проповідник і каже, як Христос прийде, чи знайде він віру? Де? І всі сказали, на землі, я сказав. А він каже, неправильно. В чому справа? Він каже, він не буде по землі ходити шукати, а в серцях наших. Зрозуміло. Улюблені. Інтерпретація. Людина, віруюча дитина Божа, яка є на землі і в тілі, ось така, як я, або ці хлопчики, або дівчатка, або ви. Людина, яка підвладна впливу світу, вона може згрішити. Вона може, і вона, ми грішимо. Але ми не залишаємося в гріху, і апостол Іван в своєму першому соборному посланні, другим розділом з 15-го вірша, говорить такі слова. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хтось світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, а ми живемо в світі, чи хтось в світі не живе? Хтось, може, в абстрактному світі живе, хтось, може, в другому вимірі. Ні, ми живемо в цьому світі, де ходимо по землі, можемо впасти, спіткнутися, причинити собі якусь рану. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той пробуває повік.
Складно ось 16-й вірш, якщо можливо ще повернути його. Написано, що в світі все є пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. І ми в цьому світі живемо. Як же ж нам в цьому світі жити, коли він такий? І ось всі три моменти, вони є негативними. І ми, і каже апостол Павло в іншому тексті, каже, що і ви колись такі були. І колись ми в цьому світі жили. І ось ці пожадливості очам, тілесним, пиха, гордість, гордость житейська, вони були притаманні людству. Вони нас охоплювали, окутували, і ми були в рабстві. Але одного разу ми почули Слово Боже. Одного разу ми почули вістку про Ісуса Христа. Одного разу ми почули, що Він прийшов на землю, Син Божий, помер, постраждав, проляв свою дорогоцінну кров, щоб визволити нас з цього рабства. І ми в міру Божої ласки і любові, Його допомоги, вириваємося, вирвалися з цього рабства. Дуже гарний приклад. Ми бачимо про те, що вже брат Петро нагадав, це є післання, книга «Буття» про Едемський сад, про те, що люди, які жили з Богом, людина створена за образом і подобою Божою, людина, яка чує голос у прохолодку денному, вона знає його волю. Ще немає тих великих спокус, немає телевізорів, комп'ютерів, немає інтернетної залежності. І всіх тих залежностів немає. Немає алкоголю, наркотичних тих засобів. На неї це впливу немає. І брат Петро сказав, що вони мали право робити все. Все не було заборонено, окрім одного. Окрім взяти ось той плід з дерева пізнання добра і зла. І ось з першого вірша, третій розділ, такі слова записані. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив, і сказав він до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю? І відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, бо щоб вам не померти. І сказав змій до жінки, умерте? Не умрете. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього виїсти, ваші очі розкриються. І станете ви, послухайте, і станете ви боги. Немов боги. Це не є повна форма. Це подоба. Ти зрозумієш, немов боги. Знаючи добро і зло. І уважно звернімо увагу на шостий вірш. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, принадлядя очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду, та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму. І він з'їв. І розкрилися очі в обох них. І пізнали, що нагі вони. І шили вони собі фігові листя. І зробили опаски собі. Шостий вірш, будь ласка, залишіть. І побачила жінка, що добре дерево на їжу. Пожадання плоті. Бажання тіла. Добре на їжу. Інший момент в цьому. І принадне для очей. Приємне для очей. Похоть очей. І пожадане, щоб набути знання. Знання. Вони стануть більш досконалими. Бог їх не зовсім зробив досконалими. Він їм зробив все. Сказав, недобре чоловікові бути самому. Дамо, нехай буде дружина. Брати і сестри, як я це усвідомлюю ось цей місяць?
голова йде кругом. Що вона робить? Та нічого вона не робила. Все йде, є такий вислів, лоском. Попрати не знає, все напрасоване залишила. Що взяти, де його, як його. Розумієте? І от в цьому стані жили люди. Але ось ці похоті, один раз, одна розмова, я не знаю ось тих всіх моментів райського життя їхнього, але одна зустріч, і вона зруйнувала всі відносини з Богом. Всі за, та одна заборона. Ну їж, якби мені сьогодні сказали, прийди в магазин, і там є сотня варіантів фруктів, овочів, не знаю, який то був плід. Одного не бери. Одного, подивися, бач, посередині він стоїть невеличкий, може не кращий від усіх, але його ти не маєш права. І ви знаєте що? Взяв би з'їв сотню, але все рівно очі були би прикуті до нього. Але коли тобі сказали, що ти знаєш, що те все, що ти маєш, то воно там 50% від того, що ти маєш. Але ось це, і вони була. Я не хочу багато затримувати уваги, ми дуже добре знаємо події Едемського саду. Був промах в людстві. І як ми чули, в пустині, іди в пустиню і там, там над тілом сина смертю помрете. Я не зовсім думаю, що Єва усвідомила, коли вона прибігла до Авеля і припала, побачивши його окровавленого. Що таке сину? Можливо, вона обтирала його лице. Можливо, вона хотіла його розбудити. Для нас сьогодні це зрозуміло. А це була перша смерть на світі. Смертю помрете. Диявол мав перемогу, а людство мало промах. Але в той час Бог каже, дійсно, було покарання, але Бог каже, буде визволення. Я любов'ю вас полюбив. Прийде з насіння жінки. Є призначений в небі для вашого спасіння. Ось ці три моменти. Пожадання, тіла бажання, принада очей, похоть очей, похоть плоті і гордость життєйська, або пожадання набути, гордість життєва, пиха життєва. Вони часто супроводжують. Вони часто доганяють нас. Вони часто переслідують нас, людей. Задаймо одного з царів, Ахава. Вийшов з свого дому, з палацу. Він мав армію. Він мав все. Він мав достаток. Вийшов з свого палацу і побачив виноградник. Зелений виноградник. В ньому було виноградників. Якого винограду не хочеш їсти? Сорти йому привозили, йому доставляли, мили. Який він хотів, такий він їв. Він не був жадний, він не був голоден винограду. Але йому захотілося цього. Цього. Я хочу цього виноградника. Я хочу його. Не можу віддати тобі, царю. Це є спадщина. Це проти слова Божого. Це дороге мені. Перестав їсти. На дієту, напевно, сів. Напевно, жирний був. Перестав їсти, відвернувся, жінкою не балакає. Посварився з жінкою. Я хочу того виноградника. Що це дитина маленька, яка хоче за ось тої іграшки і немає? Доста. Вставай, ходи сюди, їж. Я все тобі зроблю. Дійсно, зібрали святі збори. Оголосили піст. Мене жахає цей стан ізраїлевих священиків. Чи ті на тому місці, де знали закона Божого. Вони не просто взяли його за вуха, а відбили, побили і все. Зробили законно. Поклали два свідки, не одного. Бо Слово Боже каже, що один свідок не може бути засуджена людина при одному свідку. Вони сказали неправду. Побили, і він отримав насолода. Я думаю, що він був задоволений, коли він подивився. Я думаю, що він дуже був вдячний жінці. Але його настрій спортив один чоловік там, в тому винограднику.
Тоді, коли він прийшов оглянути, прийшов Ілія і сказав: лизати будуть пси твою кров за те, що ти так вчинив. Диявол, він є дуже великий актор, він дуже великий режисер. Якби він тільки підійшов до перших людей, або до нас, до мене, до вас, я би допускаю це. Але пам'ятаєте, що прийшли сини Божі і прийшов диявол. Це з книги Йова. Перед лице Боже. Щоби говорити неправду на чоловіка Божого. Щоби його, на нього наговори робити, наклепи. І в певній мірі він досягає якогось успіху. Господь дозволяє йому зробити певну справу, щоб виправити цього чоловіка. І ми знаємо цю історію, що вона була виправлена. Але більше скажу вам. Євангелія Матвія, 4 розділ, з 1 по 11 вірш, сказано це після хрещення події Ісуса Христа, який був припроваджений в пустиню. І ось там він 40 днів знаходився в пусті. І сказано, що на 40-й день він зголоднів. Він був в тілі. Взагалі, хто з нас був в пості 40 день підряд? День. Так. Ну, 3 допускаю. 40 день був в пості і зголоднів. Син Божий. І ось знову ж таки приходить до нього диявол. 3 вірш, будь ласка. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. Коли ти син Божий, тобі потрібна їжа, пожадання тіла твого. Ти зголоднів, ти хочеш їсти. Що недоброго? Недобро, коли ти син Божий. А що, можливо, він не був сином Божим? А що, можливо, диявол цього не знав? Ні, він хотів викликати ось це пожадання тіла. І у Христа була ось ця, голод цей був. Але він дає йому правильну відповідь. Не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Бажання тіла Христос відкинув. Він переміг диявола в цьому випадку. 9 вірш, будь ласка, цього 4 розділу. Тайка, давайте 8, щоб було чуть більш зрозуміло. І знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. І 9 вірш. Та й каже до нього: все це тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. І 10 вірш. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо написано: Господеві Богу своєму вклоняйся і одному йому служи. Показав всі царства світу, всю славу, всю велич. І каже: тобі дам. Він же в місті каже, що бо мені це належить. І він і тут обманув. Господня земля і все, що наповнює землю. Дияволові це не належало. Він був обманщик, він був злодій, він вкрав. І він обманює. І він хотів показати. І Христос каже одному Господу: ось ця похоть очей або принада для очей, коли ми бачимо багатство цього світу або чуємо про людей, які є заможні, які мають все. І, можливо, часто кажемо: а чому в нас цього немає? Христос сказав: ні. 6 вірш цього 4 розділу. Диявол знову бере його і та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься до. Він бере його на крило храму. Він бере ось там, на висоту, на тому краю храму, на криші. І каже:
Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти свої ноги. Знову він кладе під сумнів його божественність, його синівство. Каже, якщо ти син Божий, а в долині люди прийшли до храму, і ви уявляєте, з храму падає чоловік. Чоловік падає, і його підхоплюють ангели. І на руках несуть. Хто це такий? О, захоплення, пиха життєва, гордість. І диявол хотів спокусити і в цьому моменті. Ісус йому не дає можливості. Улюблені. Апостол Іван каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Бо коли хто любить світ, втім немає любові отцівської. А що є? А ось є пиха життєва, є пиха очам, є ось те бажання тіла, похоть плоті. Пожадливість тіла – це страсть, сильне бажання. Ми всі потребуємо сьогодні їжі. Ми потребуємо одежі, бо, можливо, холодно. Ми потребуємо кондиціонерів, бо, можливо, жарко. Ми потребуємо фінансового, фізичного забезпечення. І це не є пожадливість тіла. Пожадливість тіла є зовсім чуть-чуть інакше. Пожадливість – це стан, коли людина не керує собою, не може керувати собою в обставинах, коли вона бачить щось, наприклад, алкоголіки. І він не може стриматися. Він аж трясуться йому руки, щоб взяти ось той келих з тим вином чи з крепшим якимось напоєм і випити його. Оце є пожадливість, це є нестримання. Бог створив інститут сім'ї і сказав, плодіться і розмножайтеся. Чому сьогодні так багато блуда і перелюба? Тому що люди не можуть стримати себе. Оце є похоть плоті. Я думаю, що ви розумієте і без більшого детального роз'яснення. Знаю людей, які кажуть, я вже відвідав всі ресторани в Сакраменто. В якому ще я не був? А ти, каже, в тому був. Я не знаю, був в трьох китайських, і тільки більшість, коли похоронні зібрання, там нема як деколи не піти, тому що люди готуються, і це повага до них. А каже, а ти там був, а ти був в іспанському, а ти був в мексиканському. Ну, там мексиканський і мексиканський, а ти там та якась каса-хата, не знаю, яка каса-хата чи хата в касі. Є, бачу їх багато по Сакраменто, але не маю зовсім бажання. Інші люди кажуть, а де віддихнути? Я вже відвідав всі американські ось тут місця, каже. Де ще я міг би бути, каже. Оце є пожадання, коли людина не потребує. Це не потрібно для неї, де є якогось повсякденного життя. Хоча Христос сказав, підіть і відпочиньте. Господь заохочував учнів до відпочинку. Нам потрібен відпочинок. Деколи на джерелах, деколи, можливо, на океані. Але коли це стає системою, коли це стає ось тим пожаданням тіла, і ти тільки женешся, за рік, за два ти плануєш, куди ж я ворву, де ж я відбуду. Улюблені, це є рабство. Куди, де, коли, як, з ким, для чого? Ці запитання можна міняти. Але це є пожадливість тіла, пожадливість очам, бажання мати надміру, мати те, що не твоє, яка от заздрість. Як часто ось ця заздрість, вона западає в наше серце. Чи ні? Ми ж християни, ми зібралися в домі молитви в неділю зранку, то як ми можемо заздрити? Вчинки ці тіла, вони є в нашому житті. І воно нас турбує часто. Але Христос показав приклади, як перемагати. Через Слово Боже, через знання Слова Божого,
через довіру Богу, через любов до Отця Небесного. Часто пожадання очей веде людину до переступу принципів моралі, а деколи й закону. Хоча я вам скажу, принцип моралі нічим не менший від принципу закону. Брат Василь каже, що, брат Володимир сказав, що в них ніхто не стає на знак «стоп». Я був у Мексиці, і я просто насолоджувався цим, що я міг проїхати попри нього і просто посміятися з цього знака. А хоча дивився так по сторонах, думаю, щоб і поліцаї не було. Але розумієте, що в нас є це в нашому серці. І я сказав братам, працюючи, коли за день ти проїжджаєш декілька сот стопів, і щоб ти став і сказав раз, два, три, ти цього не робиш. Милість Божа, Бог милував до цього часу. Стараюся і кажу кожного разу, що більше цього не буду робити. Але воно є в нашому житті. Принцип закону ми. По закону ми можемо отримати штраф. Якщо запаркував машину, $25, $30. За телефон можна отримати 150, 250, якщо не зробили аварії. За стоп чи червоне світло ще. Але як переступаємо принцип моралі, за те, що Бог запитає, як часто ми можемо дати ось цю похотю, пожаданням тіла чи пожаданням очей недобрий приклад іншій людині, і вона згрішить, бо скаже, я бачила, що це зробив Віталій Соколовський, і то якщо йому дозволено, то чому мені не дозволено? Розумієш, що вона проїде стоп, не зробить аварії, дадуть тікета. І то не хотів би дати молоді цього прикладу. Бережіть себе, тому що коли ви проїдете на стоп, а з другої сторони не буде стопа, вона, машина може збити. На Аубурні, де живе моя мама, там з фрівея на Аубурн йде з'їзд. І з усіх сторін стоять стопи. Но з фрівея стопа немає. І часто люди зупинився на стоп і поїхав. Думає, а той, що з фрівея є, зупиниться. І я бачу там віночки маленькі або букетики цвітів на сітці висять. Я бачив людей, які були в жовтих мішках там сховані. Не знаю, що з ними зробилося, але вони були заховані там, на тому перехресті. Тому що це є неуважно. Переступив закон. Чи ми думаємо, що Господь, Він не ревнує про ті принципи моралі християнські? Брат Володимир прочитував. Не залишається жертви за гріх, коли людина самовільно, навмисне це робить. Я знаю одних людей, що там давно в Україні, який сказав, от зараз я тобі так вріжу по лиці і попрошу вибачення, і ти маєш мені простити згідно Біблії. Але згідно Біблії ти не маєш права вдарити. Згідно Біблії, якщо ти це зробиш, немає жертви за гріх, і ти можеш мертвим упасти в ту мить. Це пожадання, це є похоть. І вона нас до цього веде. Пиха життєва, високомірність. Самопохвала, хвальба, я є щось. А ти хто? Що ти знаєш? Коли ти прийшов до церкви? Скільки ти ходиш? А хто твої батьки були? А мої, я в 12-му поколінні вже християнин. Хоча вам скажу, хтось каже, що в 3-му, 4-му поколінні це номінальні християни. Це не є правило. Це не є правило. В кожна людина, яка народилася, живе, почула Слово Боже, вона має право на спасіння, вона має можливість, вона має доступ до Господа. Звичайно, десь, можливо, в перший момент, коли людина покаялась, прийшла, але та людина, яка народилася, ось ці діти народилися в віруючих сім'ях, і це благословіння для них. Вони не пізнали глибин. Тих, які пізнали, ось ті, які ходять ось там, бродяжать. Які ходять ось з тими шприцами, з тими пакетиками білого порошку. Це є щасливі діти. Вони мають благословення, бо батьки за них моляться. Вони їх благословляють. І ось це благословення Боже їх супроводжує. І як часто ця пиха життєва
надимання над кимось. І каже до Христа: кинься. Ось ці люди, які ходять там в долині, вони не можуть сюди навіть вилізти. А тим більше, що вони кинуться в долину, вони розіб'ються на котлету. А тебе, за тебе є, ось ти, в тебе є гарантія, іншуренс Бог тобі дав. Якщо навіть ти щось зробиш, то ангели понесуть тебе. І ти не доторкнешся до землі. Ісус дав відповідь. Апостол Яків пише такі слова в другому своєму, в другому розділі. Першим віршом він записав такі слова. Другий розділ, вірніше, перший розділ, 15-й вірш. Пожадливість, по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Пожадливість, в троїні пожадливість, тіла, очей, гордість. Зачавши, ось це породжує гріх. І людина грішить, і вона має смерть. А Ісус Христос каже в 6 розділі Євангелії Луки, 44 віршем, такі слова: кожне дерево пізнається з його плоду. Дерево добре не може принести недобрих плодів. Ви ж розумієте. На тернині не родять яблука, сливи, апельсини. І на яблуні не родить тернина. Улюблені, якщо ось ці три, я сказав, пожадання перечислені є в нас, то ми в кращому випадку є тілесні, а в гіршому – душевні. Але Христос нас зробив вільними, вільними від цього. Апостол Павло в посланні до Колосян 3 розділу, 5 віршом пише такі слова, послання Колосян 3:5. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистість, пристрасть, лиху, пожадливість та зажерливість, що вона є ідолослуження, бо гнів Божий приходить на них, на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили між ними. Тепер же відкиньте, і ви все оце, оте, гнів, лютість, злобу, зневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню за її вчинками. Апостол Павло каже, що є те, що ми повинні умертвити, чого не повинно бути в нас. Але є те, що ми повинні і відкинути. Є та тілесна сторона, розпуста, перелюб. І каже: а це відкиньте, гнів, лютість, незгоди. Те, що в нас, ми живемо в тілі, і часто емоції нас сповнюють. Але апостол каже: цього відкиньте. Ми є вільні в Христі від всього цього. Три принципи життя по духу. І ці три принципи Христос нам дав – довіра Богу. Це слухати совість нашу, яка є в нас, якщо ще сумління не спалене. Бо ми знаємо, що апостол Павло говорить про спалене сумління. Але я переконаний, що всі, хто ми є сьогодні, ми маємо це сумління. І часто воно мені каже: Віталій, ти тут всердився, ти тут нагодував чорного вовка. Каже, що в людини, каже, є дві особи, яку він годує, та перемагає. Якщо він світлу годує, то і ось ця праведність, вона перемагає. Якщо він годує зло, то і зло перемагає. Совість мені говорить, серце моє засуджує, тому що Господь через наше сумління він торкається і каже нам, що ми неправильно вчинили. Інший принцип – це знання Слова Божого, і ось воно й пов'язане. Римлян 12:2, апостол Павло пише такі слова. Римлян 12,
2. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Улюблені, не стосуйтеся до віку цього. Знання, читання, знання Слова Божого, воно дає нам правильні відносини, воно дає нам правильні відносини з людьми. Воно нам показує, як нам вийти в тих чи інших моментах життя. Хто сьогодні любить читати Слово Боже? Пам'ятаєте минулу неділю, який процент сказав Константин Андрієвський, що не читають Слово Боже? Пам'ятаєте? 90% майже. То чи ми будемо знати, як їхати на дорозі, якщо ми не вчили правил дорожнього руху? Не будемо знати. Тому потрібно вивчити ті правила дорожнього руху, щоб знати, як їхати, щоб мати спокій для тіла, а тим більше для вічного життя. Слово Боже дає нам ось ці всі моменти. І третій принцип життя по духу – це смирення і покора перед Богом. Якова, послання апостола Якова, 4 розділ, 6 вірш, де сказано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І якщо смирення сьогодні буде наповнювати мою душу, моє життя, моє повсякденне ходження, тоді я зможу перемагати. Тоді гордість, ося життєва, вона відступить. Тому що Христос переміг диявола. Христос виконав закон, якого ніхто не міг виконати. Нехай Господь поблагословить всіх нас. Тільки повна посвята і покора довіра Господеві дає повну свободу нам, як християнам. І перед молитвою я хочу зачитати останні ці вірші, які я зачитаю, це післання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, з 10 вірша сказані такі слова, Колосян 3:10. Та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, тобто людину нову, де нема ані Гелена, ані Юдея, обрізання і необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все, що усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного, прощаючи собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона є досконалість. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в однім тілі, і вдячними будьте. Нехай Господь поблагословить всіх нас, щоб дійсно цей мир Божий наповнював наше серце, щоб ми дійсно, пізнавши Господа, зрозумівши, що Він нас визволив на волю, поставив нас на тих небесних місцях, щоб ми могли бути дійсно достойними нашого Господа Ісуса Христа і завжди стояли в цій свободі. Ім'я Його нехай буде благословене і прославлене. Ми зараз прийдемо перед престол благодаті. І я схилюся перед моїм Господом. І я переконаний, що кожен з вас схилиться перед своїм Господом. Перед тим Спасителем, який нас любить і кохає, який нас чекає, який прийде за нами, бо Він пообіцяв. Тож нехай слово подяки, вдячності за цю волю, прохання про благословіння на наше життя поллється до Нього з наших сердець. А Йому слава й поклін навіки. Амінь. Амінь. Yeah.
Так, Господи. Боже наш, почуй. Поможи нам, Господи. І збережи нас в цьому світі. А тобі слава за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благословений Господь. Величаємо і славимо Тебе, поклоняємось Тобі, Господь. За ту свободу, яку Ти нам дав, за те, що Ти визволив нас з кайданів гріха, з в'язниці, з якої ми не могли вирватися. Ось там, на світанку людства, диявол зманув прабатьків, і ми війшли, Господь. І не вина їх на сьогодні, а вина кожного з нас, що ми, Господь, грішимо, що ми спадаємо ось ті похоть очей, пожадливість тіла, пиху життєву, Боже наш, але Ти звільнив нас. Ти показав нам, як жити, Господь. Ти показав нам, як перемагати Словом Твоїм святим, довірою Тобі, Господь. Через Слово Твоє святе Ти відкрив нам наше життя, як ми мали би поступати, і ми дякуємо Тобі. Тому нехай ім'я Твоє сьогодні буде благословене у цьому домі молитви, Господь. Кожна душа, яка прийшла на це місце, можливо, в радості і люди, які радіють, які наповнені радістю, Господь, благословіння Твого. Але є ті люди, які на очах яких є сльози, які плачуть перед лицем Твоїм. Боже мій, я прошу Тебе, обітри кожну сльозу з очей тих людей, які сьогодні в смутку. Я прошу Тебе за знедолених хворих, поблагослови їх, Господь. Я молю Тебе за тих, хто сьогодні є в домі молитви, хто є спасений, хто є, стоїть у вірі, хто стоїть в свободі, поблагослови і збережи їх. Але молю Тебе в той час, хто втратив цю свободу, хто сьогодні в в'язниці гріха алкогольного, наркотичного, порнографічного, інтернетного і всіх-всіх тих залежностів. Господь, торкнися серця. Ти бачиш батьків, ти бачиш матерів, які моляться за своїх дітей, за своїх батьків, за своїх дружину, Господи, Ти знаєш кожне ім'я, тому просимо Тебе в своїй милості і благодаті сьогодні ще торкайся кожного серця. Господь, ми дякуємо Тобі за благословення бути в домі молитви. Я прошу Тебе поблагослови цей кемп, тих дітей, тих керівників, тих лідерів. Господь, поблагослови, збережи їх від всякого нещастя. Дай їм добрий час там пробувати і навчатися Слова Твого Святого. Я молю Тебе за наших ось тих місіонерів, які є, Господь, за брата, який приїхав сьогодні, який несе служіння в Італії. Ми молимо Тебе за родину Кирилових, поблагослови їх також, Даніка, Зорянку, діточок їхніх, Господь, всі ті події, які мають бути в їхньому житті. Нехай ім'я Твоє буде звеличене і прославлене. Все це молимо Тебе в ім'я Ісуса, для слави Твоєї. Поклоняємось Тобі, любимо Тебе, чекаємо Тебе. Ти великий і вічний Бог, благословене ім'я Твоє, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ми мали добрий, благословенний час спілкування з Богом, слухали Божі слова. І тому наше служіння підійшло до закінчення. Я хотів би, щоб приготували шостий номер, заспівати один куплет, ми заспіваємо. А зараз послухаємо оголошення. У нас сьогодні вечором буде служіння, буде вивчення Божого слова. На шосту годину, будь ласка, приходьте всі, хто не поїде в кемп, для з дітьми чи повезе дітей, а діти, які будуть їхати, на 2:30 збираються тут, в церкві, і ви поїдете. Хто хоче взяти адресу, тут будуть адреси, вони є, тут такі папірці невеличкі, ви зможете взяти адресу, це в Марізвіл, кемп називається Елім, і дітей треба відвезти туди. Отже, я думаю, що ви знаєте, батьки, будь ласка, зверніть увагу на це. На 2:30. Так, я не помилився, на 2:30. Так, в третій будемо виїжджати. Ну, але це не значить, щоб в 3 приїхати чи в 3:05. Тепер ще подумайте, якщо ви будете перевіти, передавати, чи просьби якісь, але в нас ще є важливе оголошення, і тому будьмо всі уважні. Знаєте, Бог благословляє нас і каже, буде благословений, коли будемо чути голос молодого і голос молодої. Отже, ми запрошуємо молодого юнака, це Латковського Дениса, пройти допереду, а він вже от із букетом квітів іде. Я йому казав, ви догадалися, що це має бути, так? Догадалися? Так, давайте я тоді зараз запрошу ще до нього молоду дівчину, яку він десь приглянувся, полюбив, це Кулінін Ярина.
Будь ласка, підійди, бо ти там сидів, біля тебе пару сиділо, і я не міг розпізнати, хто ти, вона і яка. Ось, значить, Денис є членом нашої місцевої церкви Воскресіння, а сестра Ярина, вона членом є церкви Віфєзда в Сакраменто. Отже, вони полюбились і обручились, заручені були, вони заручились. Отже, перед нами тільки поблагословити їх, і щоб вони готувалися до весілля. Я думаю, Денис, так спитаю тебе, ніхто не буде ображатись, дівчата з нашої церкви не будуть? Нікому не обіцяв? При всіх питаю. Але все ж таки ми лишаємо за собою право, якщо б ви відчували таке, що Денис щось вам наобіцяв, чи щось має хтось проти, то ви можете підійти до служителів на протязі одного місяця і сказати. Але не більше, бо далі буде весілля вже. Так що готуватися будь до весілля, так що ви, будь ласка, щоб ви знали. Ну, ми сестру не будемо питати, вона, звичайно, за чоловіком, вона рада, що її підмітили, кожна дівчина, вона хоче мати сім'ю, утворити сім'ю, і ти, Бог почув твої молитви, і хай Бог тебе благословить і береже, щоб ви утворили гарну, молоду сім'ю, і любили один одного, і любили Господа. Отже, брати і сестри, ми зараз попросимо, щоб вони постояли хвилинку, навіть можете присісти, сядьте там, це буде краще для вас, а ми поки що, як в кого є привіти, будь ласка, скажіть, в кого є просьби, також скажіть, і ми будемо молитись. Приймаємо привіт. Добре. Приймаємо привіт. З Італії вітання приймаємо.